Кількість постраждалих від забруднення питної води в Іраку сягнула 111 тисяч. Нагадаю, вперше випадки захворювань у провінції Басра на півдні країни виявили півтора місяці тому. Тоді 18 тисяч місцевих поскаржилися на діарею, кишкову кольку та нудоту. Тепер зростання захворюваності пов'язують із початком навчального року. Чимало хворих зафіксували серед школярів. В ООН попереджають, якщо не вжити заходів, може розпочатися епідемія холери.